Знову рада вітати вас синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди, ознайомлює Гесміра Інзик. За метеопрогнозами, настрій погоди кардинально не зміниться. В Україні триватиме відлига, хмарність. На заході та півдні очікуються дощі зі снігом, на сході, півночі та в центрі пройде сніг. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 13 градусів морозу до 9 тепла. Вітер помірний, переважно східного напрямку, зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Ну а за ми дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. Для центральних областей України метеорологи обіцяють хмарну погоду. В усіх без виключення областях можливий сніг. Температура повітря знизиться і загалом коливатиметься від 0 до 3 градусів морозу. Отже, у Кіровограді термометри покажуть мінус 1, мінус 3. У Вінниці буде близько 0 градусів. У Черкасах ртутні стовпчики покажуть 0, мінус 2. Вітер буде помірний східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. На півдні України очікується похмурий вологий день. У Миколаєві, Одесі та Херсоні дощитиме. У Запоріжжі можливий сніг. У Сімферополі – без опадів. Загальна температура повітря коливатиметься у межах від 2 градусів морозу до 9 тепла. Термометри у Запоріжжі покажуть 0-2, у Миколаєві – плюс 3, плюс 5. У Херсоні в день ртутні стовпчики триматимуться позначок 2-4 тепла. В Одесі та Сімферополі повітря прогріється до 7-9 градусів. Вітер буде переважно східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Новий день на сході України, як обіцяють метеорологи, має бути хмарним. У Дніпропетровську очікується сніг. Температура повітря знову знизиться і загалом по регіону коливатиметься між позначок 0-13. Отже, термометри у Дніпропетровську зафіксують 0-2 градуси. У Донецьку протягом дня очікується 6-8 морозу. У Харкові 7-9 нижче нуля. У Луганську ртутні стовпчики покажуть 11-13 градусів морозу. Вітер помірний східного напрямку. Швидкість його становитиме 5-10 метрів за секунду. На заході України і цього дня хмаритиме. Синоптики обіцяють дощі та дощі зі снігом. Без опадів буде лише в Ужгороді. Отже, новий день буде переважно похмурим та вологим. Температура повітря загалом по регіону коливатиметься від 0 до 5 градусів тепла. Температура повітря у Львові та Хмельницькому становитиме 0-2. У Івано-Франківську 1-3 тепла. У Рівному та Тернополі термометри покажуть близько 0 градусів. У Луцьку також має бути 0. 3-5 вище 0 покажуть термометри в Ужгороді та Чернівцях. Вітер переважно східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. На півночі України, за прогнозами синоптиків, погода обіцяє бути хмарною, сніжною та морозною. У Чернігові, Житомирі та Києві очікується сніг, у Сумах – без опадів. Температура повітря протягом дня загалом коливатиметься від 0 до 7 градусів морозу. У Києві – мінус 1, мінус 3. У Сумах день має бути 5-7 градусів нижче 0. Термометри у Житомирі покажуть 0-2. У Чернігові очікується 3-5 градусів морозу. Вітер помірний східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Партнер нашої програми – аптека 03. Кожного останнього дня місяця в мережі «Аптека 03» зроби покупку на будь-яку суму та отримай картку 5% на 3 будь-які покупки протягом періоду, вказаному на картці. Скористайся знижками протягом наступного місяця. Обміняй картку на 3 разові знижки 5% при будь-якій покупці протягом періоду, вказаному на картці. Пам'ятай, знижка ще й сумується з карткою постійного покупця. Картка складається з 3 частин, тож ділись нею з близькими та друзями. Це зручно та вигідно. Не зволікай, кількість карток обмежена. З умовами акції можна ознайомитись в аптечних закладах «Аптека 03» або на сайті aptekanultry.ua. «Аптека 03» – мережа доступних ліків. Для отримання карток на лютий чекаємо вас 31 січня в аптечних закладах мережі аптек «Аптека 03». Повернемося до погоди у Полтаві. Отже, у суботу, 24 січня, за синоптичним прогнозом, очікується хмарна погода. Температура повітря по місту вночі становитиме 2-4 градуси морозу. Вранці має бути близько нуля. Вдень від мінус 1 до плюс 1. Ввечері термометри зафіксують 3-5 градусів морозу.
Відносна вологість повітря коливатиметься у межах 85-92%. Вітер буде помірний з східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 24 січня Українська Православна Церква вшановує преподобного Феодосія Великого. А прикмети віщують: на Феодосія тепло, на ранню весну пішло. Відлига вказує на довготривалу та прохолодну весну. Слідкуйте за прикметами та нашими випусками. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».